Привет. Привет, привет. Слава Украине. Слава Украине. Алло, слава. Так вот, какая ты Катерина Бока. Привет. С поверненням, с поверненням. Дякую. Дякую. Вам дякую. Слава Україні. З поверненням. Дочекались. Хлопці, вітаємо в Україні. Слава нації. Мир ворогам. Вітаємо вдома. Дякую. Повернення. Дякую. Україна. Повернення. Понад усе. Вітаємо вдома. Привіт. Дякую вам, привіт. Вітаємо вам, дякую. Слава Україні! Героям!